Немножко сдержанный темп идет. Раз, пам. Вот вспомни, в каком мы начинали с тобой темпе. Пам, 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 пам. И аккорды пошли. Раз, и, два, и. У школі мистецтв Кам'янського – звичайний урок гри на гітарі, планшети, ноутбуки та телефони. Без них тепер ніяк. Дмитро вчить нову мелодію вдома. Викладачка коригує його дистанційно. Звичайно, займатися онлайн складніше, тому що коли ти наочно займаєшся з дитиною, то ти можеш все показати і звук, звичайно, другий – це ж музика. Через динаміки, гаджетів гра юних музикантів поширюється в мережі та знаходить і поціновувачів, і критиків. Щойно почався карантин, не вщухають і творчі конкурси. Школа мистецтв Кам'янського також провела такий. Роботи прислали 630 учасників. Для них підготували електронні дипломи, брав участь у конкурсі і Дмитро. Конкурси дистанційні теж були різні. Більш були і професійні конкурси, і конкурси, які, я так називаю, для підняття настрою. Організатори казали, що вони існують для того, щоб дитина, знаходячись вдома, в ізоляції, не падала духом. А от у Андрія в розпалі підготовка до онлайн-конкурсу, організованого угорським гітаристом-віртуозом Ференцем Бернатом. Хлопець вже 9 років опановує гру на гітарі. Вже незабаром його навички зможе оцінити відомий маестро. В даному випадку буду грати баладу українську «Рідна мати моя». Викладачі контролюють процес підготовки. Репетиція дистанційно. Рідна мати моя, ти должен іграти мелодію так, як будто ти обращаєшся к своїй мамі. Обращаєшся з любов'ю. На онлайн-конкурс Андрій, як і інші учасники, відправить відеозапис своєї гри. Головне, аби відео було якісне. Його перегляне журі та винесе вердикт. Нагороди надішлють поштою. Треба правильно посадити дитину, правильно її зняти відео, щоб там воно було ціле, не обрізане. У школі мистецтв, кажуть, під час карантину лише збирають нагороди. У дистанційних конкурсах охоче беруть участь діти, які через фінансові обмеження не могли поїхати до інших місць чи країн. Онлайн-змагання для них відкрили нові перспективи. За цей період, 2 місяці, в нас багато перемог на міжнародних конкурсах, всеукраїнських. Це такі конкурси, як в Чехії проходив він, «Творимо разом». Там наш хлопчик, наш учень, наш випускник зайняв перше місце, гітарист наш, піаністи добре себе показали. Нещодавно відбувався конкурс у Львові. Конкурс для піаністів початкових мистецьких навчальних закладів, і ми прийняли там участь. Вокальні танцювальні конкурси онлайн чи наживо для талановитих дітей немає значення. Для них це не випробування, а нові можливості. Численні кубки та дипломи тому підтвердження. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».